Наша наступна історія про Андрія П'ятова. Він голкіпер футбольного клубу «Шахтар» та капітан національної збірної. Але Андрій не лише класний футболіст. Він ще й прекрасний сім'янин і батько 4 дітей. Отже, просто зараз ми вас познайомимо із його красуною дружиною, із доньками, із сином Левом. Андрій П'ятов і його велика родина. Ексклюзивно далі в ЖВЛ. Голкіпер футбольного клубу «Шахтар» та капітан національної збірної з футболу Андрій П'ятов живе професією. Від збірної Чехії вихід 1-1. П'ятов рятує збірну України Андрій П'ятов. Інтерв'ю він дає зрідка. І тільки для ЖВЛ погодився відверто розповісти про найсокровенніше. Любов до футболу, покану дружину Юлю та 4 дітей. Приїжджаю. Ну, мені тяжело там їх воспитати. Тільки Марині Синьоокій Андрій, звикший гратися з доньками в ляльки, розповів, як сприйняв новину, що в нього нарешті буде син. Ми от з Юлею переживали, а як з мальчиком обходитися? Ви ж не знаєте, да, от як, що з ним робити? Зізнався, як переживає невдачі на футбольному полі. Коли команда програє, звинувачують воротаря. Та поділився, як разом із дружиною тікав з охопленого війною Донецька. І на наступний день опять почали бомбити. Частичка там осталась серця. Не пропустіть ексклюзивні зізнання відомого футболіста Андрія П'ятова. Тільки в ЖВЛ. На інтерв'ю капітан національної збірної з футболу Андрій П'ятов приїхав на мотоциклі. Це подарунок коханій дружині Юлії, та як часто буває між подружжям, не злазить із залізного коня сам Андрій. Невеликий любитель давати інтерв'ю, на перший погляд закритий і серйозний, голкіпер виявився ще тим веселуном і любителем пожартувати. Андрію. Привіт. Вітаю вас. Дуже рада з вами познайомитися. Дай, і запрошую вас на відверту бесіду. Не відпускаю вашої руки. Пойдем, щоб пойдем. Не втекли. Андрій П'ятов виріс у простій сім'ї. Мама – бухгалтерка, батько – далекобійник. Дитинство майбутнього титулованого футболіста не було заможним. Батька часто не було вдома. Це життя. Тобто, батьки старались для мене, робили все, що... Я б хотів, звісно, не було можливості, але вони мені пытались дать то, что от них зависит. Усе дитинство він ганяв із м'ячем, а в 15 років остаточно зрозумів, хоче присвятити цьому виду спорту все життя. Побігав там місяць-два в полі, зрозумів, що мені подобається бути вратарем. Став і ну, по сей день граю на позиції вратаря. Вважаюсь, признаюсь там лучшим вратарем, значить все хорошо сложилось. У ті ж 15 років Андрій почав жити самостійно. Переїхав із рідного Кропивницького до Полтави, де грав у команді «Ворскла-2». П'ятов згадує, вже тоді розумів, пропускаючи тренування, багато в житті не досягнеш. Тому дискотеки і дівчат посунув на другий план. І вже в 17 він став гравцем основного складу футбольного клубу «Ворскла», за який виступав наступні 5 років. А коли П'ятову було близько 20, він зустрів свою майбутню дружину Юлію. А вже ж не на полтавській дискотеці, а як годиться затятому футболісту у спортклубі. Ми компанією дружили, а потім буквально щось от щелкнуло, ми так зустрілися і все, і закружились романтичні відношення. І все як-то швидко ми стали буквально там через місяць, через два жити разом. Юля – перше кохання футболіста. Він однолюб, тож щойно побачив її, зрозумів, що це на все життя. Знаєш, як я в житті їй благодарен за те, що все ми з нею пережили. Ми познайомились, коли я ще там ніхто був, взагалі навіть ніж плінтуса. За це я благодарен, що вона вибрала мене. Щасливе подружжя виховує 4 дітей – доньок Дашу, Мілану, Майю та сина Лева. Андрій не приховує, він тато свято. Через постійні тренування, змагання і роз'їзди чоловік не може бути суворим зі своїми дітьми. Тож виховання і дисципліна на мамі, а він для розваг. Знаєш, зараз приїжджаю додому, там младша Майя, буде 6 років в сентябрі. Чому со мною ніхто в кукли не грає? Ну, хочеться ж уділити. Ну, пішли, давай, на тобі Кена, все, ти Кен будеш.
Усі діти П'ятових різні за характером і темпераментом. Андрій не приховує. Вони його багато чого вчать і дисциплінують. Чи завжди хотіли багато дітей? Ой, ми ніколи не задумували, знаєш, скільки нам треба дітей. Тобто це від бажання, це від життя. Якщо ми готові до цього, якщо ми готові дати цьому дитину так же любов і так же матеріально, то чому ні? Коли Юля завагітніла в четверте, були готові до того, що буде знову дівчинка? Ми прийшли, робили там неділю, перше УЗІ. Смотрить, ну, говорить, дівчинка. Ну, ми сидимо, ну, дівчинка, класно, буде дівчинка, 4, а що, ну, буде цвітник. І вже ім'я, ну, почали там думати, обсуждати ім'я. Яким же було здивування Юлії, коли на наступному УЗД з'ясувалося, що вона носить під серцем лева. Я говорить, лежу, там же смотрять плод этот. Говорить, о, хороший мальчик, хороший у вас. А Юля говорит, какой мальчик? Говорит, ну вот, посмотрите, мальчик. А, говорит, я, у меня слезы так потекли, говорит. Ну, вот. А она мне сразу говорила, вот я чувствую, будет у нас пацан. Ну, вот с Юлей переживали, а как с мальчиком? Вы же не знаете, да, вот как, что с ним делать, знаешь? Что? Ну, вообще, еще легче, чем с девочками оказалось. Відомий татко мріє, що син обере його шлях. Однак, якщо Лев не захоче, наполягати не стане. У мене немає задачі, щоб він був футболістом. Я буду прилагати усилля, щоб у нього був вибір. Я буду його давати там, на всі там, секції. Якщо прийде і скаже, не моє, не хочу, ну, от не буду я футболістом. Я ж то поопитніше, я буду, знаєш, як папа спортсмен вже буде бачити. Ну, получится там спортсмена или нет. П'ятов уже майже 15 років грає за донецький футбольний клуб «Шахтар». Згадує, що були в нього пропозиції від інших клубів. Та він жодного разу не пошкодував, що залишився з помаранчево-чорними. А згодом Андрій став основним воротарем і капітаном збірної України. Коли команда програє, звинувачують воротаря. Як ви з цим справляєтеся? Це тяжело. Я выработал это в себе, оно у меня внутри, я все перевариваю. Я это никогда в семью не выносил, вот эти проблемы все там. Ну, такая у нас работа вратарей. То есть, и поэтому играют все вратари, которые сильные именно характером. П'ятов – вірний шахтарю і запевняє, не хотів би його змінити. Живе сьогоденням. Думки про продовження кар'єру в іншому футбольному клубі не з'явились у нього навіть після початку війни на Донбасі, коли родині довелося покинути все і переїхати в столицю. Коли відчули той момент, що вже треба забирати родину і їхати, що вже небезпечно? 14-м літом ми в маї летіли на отдых, у нас пауза в Турцию с Донецка. Возвращались уже в Запорожье, так как бомбили аэропорт. Детей родители в Полтаву забрали, мы на машине поехали в Донецк, попали на перемирие и на следующий день опять начали бомбить. Киев став домом? Если детям нашим хорошо, конечно, мы для них уют ищем. В Донецке мы планировали, у нас там дом, мы только заканчивали его. Звісно, у нас частичка там осталась серця. І хоча в Києві більше можливостей для розвитку дітей, П'ятов сподівається, що настане день і родина повернеться до рідного Донецька. А поки що він мріє якомога довше виходити на рідне поле під гучні крики вболівальників.